Перш ніж перейти до справ насущних, згадали про регрес. За словами виконуючого обов'язки директора відділення фонду соцстраху, містом шириться інформація про відміну цих виплат. В'ячеслав Мішуткін заспокоює – це лише чутки. Я хочу всіх завірити, що слухи ці безпочвені, регрес виплачується, немножко може бути з опозданням, яким-то з маленькою задержкою. Отменять никто ничего не собирается. Правительством прилагаются все усилия к тому, чтобы регресс выплачивался, производилось лечение пострадавших, а также их реабилитация. Далі присутні взялися за аналіз травматизму і профзахворюваності. За статистикою, 85 нещасних випадків на виробництві приходиться на Донбас-Антрацит. У 2014-му на підприємствах об'єднання вже сталося більше 20 трагедій. На ГОВ Яновська 7.01.2014 года в 10 часов 45 минут во время подготовки к ремонтным работам был смертельно травмирован электрогазосварщик Бычков ОВ. На шахте Краснолучская ГП Донбасс-Антрацит 26.01.2014 года при осмотре ствола в клети на нижней приемной площадке был травмирован электрослесарь подземный Минаков МВ, получив тяжелые травмы. Основной причиной травмирования в данных случаях является выполнение работ без предохранительных поясов и отсутствие контроля. По травмирующим факторам несчастные случаи распределили следующим образом. Обвалы и обрушения – 8 случаев, падение человека – 4 случая, падение предметов – 1 случай, транспорт – 2 случая, машины и механизмы – 1 случай, другие причины – 2 и на поверхности – 6 человек. Бути травмованими найбільше ризикують підземні робочі. Гірничі робітники очисного забою, прохідники та слюсарі підземні також найбільше схильні до захворювань. По-прежнему чаще других профзаболевания возникают у работников основных профессий. Со стажем работы во вредных условиях от 20 до 30 лет и в возрасте от 50 до 60 лет и старше. Ведущей профессиональной патологией является хронический бронхит і антракосилікоз. Про роботу, яка ведеться в плані покращення умов праці, профілактики травматизму та захворювань на підприємствах міста, ви зможете дізнатися з програми «Актуальне». Повну версію засідання круглого столу канал «Луч» покаже 25 квітня о 19:40. Ольга Семаренко, Юлія Чечуліна, новини телекомпанія «Луч».